Усім привіт! Сьогодні ми з вами детальніше вивчимо ґрунт. Отож, я думаю, ви всі маєте уявлення, як виглядає ґрунт. Отож, ви точно бачили ґрунт на дворі, на клумбах, можливо, на полі, так? Чи удома в приміщенні у вазонах. Так, він потрібен кімнатним рослинам. Тепер давайте ми скажемо визначення, що ж таке ґрунт. Отож, ґрунт – це верхній пухкий шар землі, в якому ростуть рослини і живуть різні тварини. Рослина тільки частиною свого організму знаходиться в ґрунту, а саме, пам'ятаєте, в ґрунті знаходиться тільки корінець рослини. Отож, зараз поговоримо, з чого ґрунт складається, а пізніше, хто там мешкає та як за ним слід доглядати. Хоч яким би нам ґрунт не здавався щільним на перший погляд, але насправді є між ним щілинки. Такі проміжки, які заповнені повітрям, а також заповнені водою. Це життєво важливо якраз для живих організмів. Власне, завдяки наявності у ґрунті також різних поживних речовин і великої кількості вологи ростуть і розвиваються рослини, тому що вони своїми корінцями в розчиненому вигляді поглинають з ґрунту всі ці поживні речовини. Тварини і люди пізніше вже поїдають ці рослини, і таким чином від ґрунту в цілому залежить існування людей, тому що вони дають поживу, в першу чергу, для всіх тварин, а також людини. Отож, поговоримо про склад ґрунту. Отож, як ви вже зрозуміли, у ґрунті є повітря та вода, які проникають у його щілинки. Решта цієї субстанції, цієї, власне, ґрунту. Решта ґрунту складається в основному з певної кількості піску та глини, а також там є поживні речовини, які також ще по-іншому називають гумусом. І саме ці поживні речовини дають таку чудову властивість ґрунту, як родючість. Власне, завдяки родючості, так, в ґрунті родяться якісь культури, зернові, пшениця, чи родяться якісь овочі, картопля і так далі. Ну, крім того, звичайно, і всі інші рослини також живуть у ґрунті. Власне, найбільш родючі ґрунти, власне, збирають найбільші врожаї різних сільськогосподарських рослин, з яких потім виготовляють продукти харчування для людини або роблять корми для тварин. І це дає змогу людям жити, так, як я вже казала. Отож, тепер поговоримо про те, як слід доглядати за ґрунтом і як за ним доглядають. Саме ця родючість ґрунту залежить не тільки від кількості оцих всіх поживних речовин, кількості гумусу в тому ґрунті, а ще й дуже важлива наявність вологи. І, власне, для цього потрібен догляд, особливо за ґрунтами, які знаходяться на територіях, які отримують меншу кількість вологи. І, власне, для того є такі універсальні способи для цього, а є спеціальні, які використовуються тільки на якихось певних таких територіях, де, наприклад, навпаки, забагато вологи, де утворюється болото, або де дуже сухо. Так, є там більш такі спеціальні способи це зробити. Але в цілому всюди так
використовують, щоб зберегти вологу та наситити ґрунт повітрям, його пізно восени або рано навесні орють або перекопують. Також під час росту рослин ґрунт розпушують і забирають бур'яни, тому що бур'яни також забирають на себе частину поживних речовин, так? І ці поживні речовини не йдуть, наприклад, картоплині, бульбі, а йдуть, власне, цьому бур'яну. Тобто менша кількість поживних речовин залишається картоплі, і таким чином вона може вирости меншою або їй виросте менша кількість. Також дуже важливо робити розпушування після дощу, або також робити якісь додаткові поливання. Це, власне, запобігає утворенню такої кірки на поверхні ґрунту, такої твердої, щільної, яка, власне, не буде заважати рослинам рости. Також люди часто ще вносять різні добрива, які насичені якимись різними поживними речовинами, які підживлюють ґрунт, тобто роблять його ще трошки більш родючим. Є природнього походження добрива, а є штучного походження, які люди створюють самі. Отож, що цікаво, так, тепер ми з вами поговоримо вже про мешканців. Черв'яки насправді сприяють деякому підвищенню родючості. Справа в тому, що коли вони прокладають у ґрунті собі дорогу різні проходи, вони, власне, пропускають ґрунт і рештки різних відмерлих рослин через свій кишечник. І завдяки цьому ґрунт поповнюється ще більшою кількістю органічних речовин, і він стає більш шпаристим. Тобто ці всі шпарки, які зробили черв'яки, в них заходить повітря. Так, там утворилась порожнина, і вона вся заповнюється повітрям. Отож, навіть вони приносять користь. Хто ж живе в ґрунті, окрім черв'яків? У ґрунті живуть навіть досить крупні, великі за розміром тварини, такі як кріт, а також сліпак. Так, вони також пристосувалися до життя в ґрунті. В них досить поганий зір, тому що по факту він їм не потрібен, тому що в ґрунті всередині так їм досить темно, і вони рідко виходять на поверхню. Також в ґрунті є велика кількість різних комах. Їм там трошечки може бути тепліше, особливо це взимку. Вони часто ховаються на зиму у ґрунт, щоб перебути холодну пору року. Крім цього, багато комах відкладають там свої яйця, або навіть на стадії личинки там мешкає багато також різних комах. Крім цього, в ґрунті живуть різні мікроорганізми та бактерії, і також в ґрунті живуть гриби. Вам потрібно зробити вправи на сторінці 54, зробити першу, третю та четверту вправу. Другу залиште, поки залиште. До зустрічі!